умом Росію, ну точно, що не понять. Найбільша за територією країна світу регулярно зазіхає на сусідські терени і при цьому розказує про свою миролюбність. Напевно, саме через миролюбність утримує велику армію, про яку довго розказує як про другу в світі, ну і зрештою ламає її об Україну. Далі навіть краще. РФ фактично оголошує загальну мобілізацію з врученням електронних повісток, знімає озброєння з тривалого зберігання, витрачає майже весь запас ракет і, за словами деяких розпатріотів, готова навіть знімати з постаментів танки Т-34. Ну, при цьому глава Радбезу Патрушев розказує, що ось-ось Росія знищить Сполучені Штати якоюсь дивозброєю. Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадієв, і акцент сьогодні ми робимо на питання, яка взагалі зброя була в Росії, ну і яка залишилася. А говорити, як завжди, ми про це будемо з нашими гостями в студії. Це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Вітаю. Вітаю. Та Павло Нарожний, військовий експерт. Вітаю. Доброго дня. Отже, панове, Росія, звичайно, багато розказує, особливо через свої пропагандистські, значить, аутлети, джерела, так. Але російське озброєння по суті, так, в них є якась нова зброя, якась невеличка частина, чи була, точніше, напевно, варто сказати. Але переважно це радянський арсенал. Скільки цього радянського залізяча ще є в Росії, за вашими оцінками, чи за вашою інформацією? Ну, от фактично, вся та зброя, яка сьогодні є в дієздатному вигляді в Росії, вона вся сьогодні є на фронті. І от, власне кажучи, окупована територія, там, де знаходиться їхній контингент, ну, і ще прилеглі території, там, включно з Білгородом. Тобто, ми ж бачили ті повідомлення і фотозвіти, коли із півночі, із Тихоокеанського флоту, із Далекого Сходу, скрізь перетягається, знімається з консервації, тобто відбувається ремонт, приведення до ладу військової техніки. І фактично немає сьогодні в Росії десь якогось складу, десь якогось військового об'єкту, який би не був використаний в цій війні. Не став донором. Абсолютно, абсолютно. Тому можна сказати, що ми бачимо сьогодні все, що є в Російській Федерації. Тобто все, чим Росія володіє в воєнному сенсі, так, ми вже це відчули. Чули і не один раз. Угу. А скажіть, будь ласка, техніка це дуже добре, але що з боєкомплектами? В них великі запаси? Ну, готувалися то вони ще з радянських часів до Великої війни? Ну, наразі основним засобом вогневого враження і у нас, і у росіян є артилерія. Угу. Але є нюанс. Але є нюанс, зазвичай, так. Да. Ми використовуємо більш сучасну. У нас вже йде переозброєння. Не можна сказати, що наша армія повністю перейшла на стандарти НАТО, але значна частина вже на калібрі 155, угу, на 105. Ну, тобто на натівських зразках Росія повністю на артилерії радянській. Найбільш сучасний зразок артилерії, який є в Росії, це М-100С самоходний. Це середина 80-х років, це найбільш сучасний зразок. Він у них, у них є М-100С модернізований, який працює разом з «Орланами». Ну, тобто з безпілотниками, які наводять, які коригують і так далі. «Орлан» – це вже розробка, ну, приблизно 2000-х років. Да, у них є «Ланцети», ну, тобто це БПЛА, які вражають нашу техніку. Це баражуючий боєприпас, який літає в повітря і з великою точністю влучає в нашу техніку. Але оцінити в відсотках, ну, це, мабуть, менше 1% за все зброї, яка є в Росії. Так, як сказав колега, вже ми бачили все, абсолютно. У них, ну, нового нічого немає, що вони можуть повісти. Наскільки багато його залишилось? Ну, якщо казати про танки, то мова йде про декілька тисяч танків. Там до 3-4 тисяч у них точно є. Але це старі модифікації. Але це старі модифікації, які знаходяться на зберіганні, і які треба підняти, відновити в зберіганні. А це тривалий процес. Точно достеменно невідома швидкість, з якою вони піднімають. У них є наразі приблизно 5-6 заводів, які це можуть робити. І кожен завод робить, ну, до 20 танків. Це глибоко в теорії. Якщо взяти швидкість, з якою ми знищуємо танки, то швидкості відновлення не вистачає для того, щоб перекрити швидкість знищення. Ну, тобто це, по суті, паритет в якоїсь мірі. Якщо казати про артилерію, зразків у них доволі багато. Мова йде про буксируємо артилерію, про самоходну артилерію. Самоходну так само важко піднімати зберігання, як танки. Якщо буксируємо набагато легше. Ну, це гармата з двома колесами, для неї потрібен тільки тягач, і вона може стріляти. І головне питання.
обладнання, це боєприпаси артилерійські. Абсолютно. Вся зброя абсолютно без... немає сенсу, якщо немає чим. Абсолютно логічно ви кажете. По оцінкам нашого Генштабу, під час використання вогневого валу вони стріляли приблизно 50 тисяч пострілів на добу робили. Починали війну вони, маючи на складах 12-15 мільйонів боєприпасів. Це оцінки різних експертів, це не моя оцінка, скажімо так. Якщо взяти, що у них вогневий вал був з початку війни десь приблизно по вересень, ну, скажімо, приблизно 200 днів, то вони відстріляли приблизно 10 мільйонів боєприпасів. Угу. Тобто приблизно 70% свого арсеналу відстріляли. Нове виробництво, яке у них є, це приблизно мільйон на рік. Мільйон на рік – це 3 тисячі пострілів на добу. Тобто вони не зможуть перекрити свій арсенал. Власне, є інформація, що багато хто з експертів робить прогнози, що російські окупанти по 15-20 тисяч снарядів за добу зможуть випускати ще приблизно місяць. Плюс-мінус. До середини літа, там є різні оцінки, можливо, до середини літа. За різними оцінками, десь до середини літа, так? І після цього вони використовуватимуть не більше 5-7 тисяч набоїв. Це скаліст, те, що називається скаліст, те, що вони виготовляють. Так, мені здається, це 5-7 тисяч боєприпасів в місяць. Вони найбільше 5-7. Я не думаю. На добу. Тобто їхня промисловість, вона просто не встигає за тими темпами знищення. Про що це говорить? Що Україна зараз володіє просто там сучасними суперовими зразками зброї? Чи тим, про те, що Росія не вміє використовувати то залізяче, що має? А в них немає іншого виходу. Тобто для того, щоб досягти необхідного ураження, російська, вся, власне кажучи, зброя, озброєння, воно ж менш точне, очевидно, тобто менш ефективне. І от, власне, масовістю досягається нанесення нам ураження. Відповідно, ми використовуємо точніші зразки зброї і, умовно кажучи, від 5 до 15 випущених їхніх артилерійських снарядів може бути один наш високоточний снаряд і, відповідно, досягнути ті ж самих цілей. Тому вони мусять використовувати цю велику кількість, власне кажучи, снарядів, тому що вони, нагадаю, зараз перебувають на окремих ділянках в наступі. Тобто вони повинні підтримувати свій наступальний темп. От по Бахмуту вони не можуть нічого зробити. Вони, власне, вже розписались в провальності своєї тактики оцих м'ясних валів, коли одна піхота виходила. І вони зараз без цієї вогневої підтримки, тобто вони фактично вже руйнують наші позиції, і тільки так вони можуть підтримувати той темп, який був ще раніше заданий. Отже, в такому режимі не може жодна армія, це не те, що російська чи не російська, жодна армія не може в такому режимі бути постійно, і, звичайно, ще, скажімо, там, півмісяця, місяць, вони можуть іще на цій артилерії якось виїжджати. Далі вже і вони не зможуть підтримувати той темп, та й, власне, їхня промисловість не може виготовляти ті, що на складах, готувати до використання. Окрім цього, ми розібралися зі снарядами, з набоями, зарядами для артилерії. Так, дійсно, якщо там в крайньому випадку, якщо закінчуються набої до автомата, в автоматі ще є там в радянських штик-нож, ще іноді буває приклад, можна якось, з гаубицею це не проходить просто. Окрім того, окрім набоїв, є ще дуже важливо, на мій погляд, важливий елемент. Це стволи. Це, по-перше, гарно виготовлений, правильно виготовлений ствол любого, я не знаю, артилерійської системи. Так, це влучність стрільби, точність. А крім того, це обмежений ресурс. Я правильно розумію? Що в них ось з цим виробництвом? Тому що, знову ж таки, військове виробництво – це, по-перше, технології, а по-друге, матеріали. Що в них з цим? Як вважаєте? На жаль, вони можуть виробляти якусь кількість стволів, але знов-таки мова йде, що ту швидкість, з якою вони втрачають техніку, вони не можуть перекривати. Я зустрічав калькуляцію, що за період початку року, по поточний момент, росіяни, згідно повідомлень українського генштабу, втратили приблизно 450 одиниць артилерійської техніки. Це дуже багато, це неймовірна кількість. Одна артилерійська бригада – це приблизно 50 одиниць. Тобто мова йде про втрачених 8 артилерійських бригад.
бригад. Це величезна кількість по всім міркам. Ну, у нас в Збройних силах на початок широкомасштабного вторгнення було 10 бригад, один артилерійський полк. Всього. Зараз вже більше. Звісно, артилерія є не тільки в окремих артилерійських бригадах. По всім міркам це величезна кількість. На жаль, у них є склади. Із цих складів вони можуть піднімати і самоходні артилерійські установки, і буксируємо техніку. Наразі у них вже починають використовувати більше буксируємо техніки. Мінус буксируємо техніки. Довго раз, коли вона приїхала на вогневу, довго виставляти, а потім довго збирати. САУ приїхала, вона готова, майже моментально готова до відкриття вогню. Вони наразі більше почали використовувати буксируємо техніку, і це свідчить про те, що вони втрачають САУ, і те, що вони можуть використовувати тільки буксируємо, як найбільш швидко відновлену техніку. І з того, що в них залишається, що становить реальну, безпосередню, серйозну небезпеку, вибачте? Тут треба розуміти, що в них є виробництво, тобто вони продовжують знімати з консервації техніку. В них є виробництво насправді цієї техніки, так в невеликій кількості, ну в меншій, ніж вони потребують. Менше, ніж хотілося б. Ніж вони взагалі потребують, ніж їхнє велике угрупування сьогодні потребує. І це стосується також і ракет. Тобто, очевидно, що для нас становлять небезпеку їхні ракети в поєднанні з, звичайно ж, з авіабомбами. Їхня невелика кількість ракет, так, наскільки я розумію. Так, але плюс іще авіабомби, плюс іще ударні БПЛА, чи самі бережуючі боєприпаси. Тобто, все це становить для нас загрозу. І тут не можна сказати, що щось менше, щось більше. Тобто, все питання в самому застосуванні. І тут для нас єдиний вихід – це нарощення потужностей в виробництві і снарядів, техніки в наших країн-союзниць. Тому що, ну, не секрет, ми повністю залежні на сьогодні від західної військової допомоги. І це є змагання вже військово-промислової комплексі об'єднаної коаліції 50 країн і, скажімо, їхньої об'єднаної такої ж коаліції у вигляді Росії, Китаю, Ірану. Це, якщо говорити вже так відверто і не гратися в дипломатію. Чим швидше нам буде надана вся необхідна зброя, тобто і включно з літаками, тому що, от доходячи до вашого питання, саме літаки, саме авіація, тут вони безперечно, вони на клас вище. Тобто, якщо в них там вже четвертий клас. Тобто, в них ще достатня кількість. Так, в них достатня кількість і літаків, і гелікоптерів, і вони класом вище, аніж наші. Тобто, у нас ще поки третього покоління, вже в них вже четвертого. Так, ми не можемо просто з ними змагатися в небі. Саме тому нам так критично потрібні ті ж такі F-16, як наймасовіший літак. Нам, звичайно ж, потрібна далекобійна ракета, нам потрібна далекобійна зброя, тому що ми повинні досягнути хоча б паритету. Тобто, ну, їхня ракета летить на кілька тисяч кілометрів, у нас максимум там кілька сотень, і то це якісь безпілотники. Тобто, звісно ж, ми повинні досягти в цьому паритету, і як тільки ми його досягаємо, ми одразу бачимо усю неспроможність, власне кажучи, російського. Тобто, чи означає це, що зараз гонка йде перегони на час? Чи все ж таки оці військові озброєння обох сторін, якби, має на меті заволодіти ще якоюсь якісною зброєю, яка би дала не, ну, якби якісну перевагу, не лише кількісну? Безперечно, я тільки зауважую, що це дійсно це є війна темпів. Тобто, і тут не лише питання України і Росії, але і питання, ну, коли дивляться інші авторитарні держави, такі як Китай, такі як Іран, і вони сьогодні дивляться, як буде західна коаліція у нас розв'язувати, ну, власне кажучи, цю кризу. І якщо вони побачать кволість, якщо вони побачать повільність, неефективність саме логістики в плані там від забезпечення, від виготовлення і аж до доставки на фронт, ну, це означатиме, що можна розв'язувати такі подібні війни, і, ну, як, наприклад, той самий Тайвань, і це можна казати, що так, що швидше, просто потрібно більш ефективно воювати, і, власне, західна коаліція не встигне відреагувати. Тому, так, питання часу і питання вчасного забезпечення всім необхідним, це взагалі питання, ну, глобальне. Повернімося до російського виробництва. Ми визнаємо, що щось в них є. Це вже кілька разів тут прозвучало. А мені от редактор мій чудовий підказує, що Медведєв,
Я, чесно кажучи, не можу згадати більше функцію чи роль Медведєва, ну, крім алкоголізму. Але, тим не менше, це абсолютно неважливо, хто він. Він пише твіти. І він, значить, заявив про те, що Росія до наступного року виробить 3000 танків. Наскільки це реально? І що це буде за техніка? 3000 танків. Є офіційне повідомлення «Уралвагонзаводу», який каже, що вони спроможні виробляти 20 танків на місяць. Ну, тобто 240 танків на рік. Тоді залишається, де взяти ще 2000. Це найбільший, так, завод, так, в Росії? Це єдиний і найбільший завод в Росії. Єдиний і найбільший завод в Росії, який може виробляти 20 танків на місяць. На місяць. Так, це максимум, що вони спроможні робити. Крім того, вони залежать. Сучасний танк – це не тільки броня, це не тільки снаряди, це, в першу чергу, електроніка. Ну, тобто, комп'ютер балістичний, це тепловізійні камери, тепловізійні приціли і так далі, і так далі. Єдиний тепловізійний приціл, який вироблявся «Сосна», білоруського виробництва, йому їм кисень перекрили, тобто матриці у них немає. І ще були французькі начиння для танків, так? Ну, я маю на увазі оця, да, вся французька, начинка прилодинічного бачення. Це поштучна така. Да, це штучна така штука, да, тобто мова не йде про тисячі штук. Ні, а Т-90 небагато, це ж для них було. Т-90 одиниці, да, ну, дійсно так. Але тепловізійний приціл можна в теорії поставити і на Т-72, і навіть там на Т-55. Це суто теоретично. Повертаємося до питання відновлення. Тобто треба відновлювати, якщо ми кажемо, що там 3000 танків, це означає, що на місяць приблизно 300 танків треба зніматися зберігання, щоб отримати ці магічні 3000 штук на рік. У них є приблизно 6 заводів, які працюють. Наразі відомо тільки про один, про 109-й бронетанковий завод, який отримав контракт на відновлення Т-62М 800 штук. І вони його не розписали, цей контракт, на 3 роки. 800 штук на 3 роки. Ну, цифри ніяк не складаються. Ну, тобто, навіть якщо у них є 5 цих заводів. Я таки мав рацію, коли не називав, значить, функцію і посаду Медведєва. Тому що те, що він пише чи абсолютно, заявляє, абсолютно, ну, немає жодного зв'язку з реальністю. Не кажучи, генератор случайних цифр. Абсолютно. Да. Случайних смислів. Да, случайних випадкових цифр і смислів. Тобто, мені ця цифра виглядає суто фантастично. Повірить, ну, скажімо, в 1000 штук на рік, ну, я ще можу. Ну, тобто, це якось вкладається, ну, в і в реалії, які є. Коли кажуть, що Росія розверне якесь там серійне виробництво, ну, на чому вона розверне? Тобто, треба станки, треба електроніка, треба люди, а ці люди зараз переробляються, да, на гумус, я вибачаюсь, в Україні, під тим самим Бахмутом, тобто на вулицях хапають електронні, я вибачаюсь, вводять повістки для того, щоб цих людей відправляти. Не, ну, бачите, електронні, все-таки якісь технології в них є. Щось, хоч щось є, так. І, до речі, подейкують, що саме Китай постачав Росії технології для оцієї, як це називається, цифрової диктатури. З цим в мене пов'язане таке питання. Як вважаєте, все ж таки це важливе питання, і це стосується нас безпосередньо. Китай, наскільки він може підсобити, так би, Росії, так би мовити? Ну от дивіться, знов таки повертаємося до питання, самого болючого питання Росії – це боєприпаси. У Китаю так само є величезна кількість артилерії. У них є так само на складах приблизно 10-15 мільйонів снарядів. Ну, уявімо собі теоретично, що вони дають 1 мільйон росіянам. Суто теоретично. По-перше, ми відразу побачимо. Навіть попри те, що вони можуть теоретично готуватися до операції, ну, до війни з Тайванем. Навіщо їм допомагати Росії, абсолютно, коли у них під боком самих Тайвань, да, під боком у них Корея, з якою, сука, ну, теоретично. І головне, що на чолі в них стоїть Сі, котрий, значить, постійно каже, надо готовиться к війні. Є момент, от всі вважають, що Китай там проросійський, він не проросійський, прокитайський. Він прокитайський. Він виключно свої цілі шукає. Якщо він був би проросійський, він би купував у Росії нафту по ринковим цінам. Цього не відбувається. Ми це бачимо по повідомленням російського Мінфіна, в першу чергу, повертаючись до питання боєприпасів. Суто теоретично Китай дасть, ну, скажімо, 1 мільйон боєприпасів. Ми відразу побачимо ці боєприпаси на фронті. Якісь будуть трофеї, якісь не розірвуться, якісь фоткають російські ідіоти, які там в формі знаходяться. Це зразу стане відомо. Виробник цих боєприпасів і Китай, це означає, в нього конфронтація з ЄС. Найбільший ринок збуту всіх китайських товарів – США, ЄС. Навіщо їм втрачати таких друзів? Так, абсолютно. Да, економіка, абсолютно, в першу чергу. Він втрачає ринки збуту, китайський мотлох, який і так зараз в сучасному світі не особливо комусь потрібен, взагалі втратить ринки. В Китаї почнеться що? Новий голод, нова культурна революція і нове закриття від цього світу. Ну, в принципі, ну, це історія Китаю. Як у лотоса, відкриття і закриття. Але тут треба тільки зауважити, що я абсолютно погоджуюсь, що Китай має абсолютно свою прокитайську політику, ніяких в нього немає сантиментів до Росії. Більш того, в цьому плані вони, якраз китайці з кремлівською верхівкою, вони є абсолютно в повному порозумінні, тому що і кремлівської верхівки до тих народів, які населяють
обіляють російську державу ще поки що. Mm-hmm. В них немає жодних сантиментів і жодної цінності вони не представляють. Більше того, мені доводилося чути думку, яка досить слушною здається, тому що людина сказала, якщо хочете побачити логіку в тому, що робить Путін, уявіть собі, суто пофантазуйте, що він агент Китаю. І тоді все абсолютно логічно. Так. І в цьому плані є абсолютно слушно, тому що ми ж бачили, як поступово і формально, і неформально далекий схід просто віддається. Угу. Єдине тільки питання, що, звісно ж, Китай не може втратити, тобто він не стоїть осторонь від Росії. Тобто йому вигідно, щоб слабка Росія була донором для всієї китайської економіки. Тобто, угу, щоб вони брали це вже менше навіть ринкового мінімуму, всі ці ресурси, природні ресурси, і просто-напросто викачували. Тому їм потрібно, щоб путінська влада збереглась, щоб Путін зберігся, і щоб вони спокійно могли і далі продовжувати. Він передбачуваний для них. Він підконтрольний, звичайно, абсолютно передбачуваний. Що вони скажуть, то він робить. Він абсолютно непередбачуваний. Він передбачуваний своєї непередбачуваності, скажімо так. Можливо так. Вони вважають, що він і далі буде робити хаос на своїй території. Він цей хаос, вони його підтримують. І все влаштовує. Скажіть, будь ласка, повернувшись до питання зброї. Добре, зброю Китай може не постачати і, скоріше за все, не буде. Самим є куди, значить, її дівати. Але чи може Китай розцінити в якийсь момент Росію як, ну, скажімо так, невеликий, але трохи вигідний ринок для своєї електроніки, електронної начинки для зброї? Мікросхеми, ті самі прилади нічного бачення, знаєте, напевно, такі, котрі в айфон втикаються і дивиться, де там в будинку витік тепла. Все, що завгодно. Китай, тим не менше, хоча і застарілими технологіями, але володіє. Чи можуть технології бути передані? Справа в тому, що ринок Росії, тобто, це просто величезна диспропорція. Подивімося на карту Росії, величезна. Але подивімося на частку ринку, це малесенька крапочка. Просто. Угу. Цього навіть не помітить в глобальній економіці. Крім того, якщо ми вже в економічні дебрі залазимо, то Росія переважно споживає низькоякісні китайські товари, непреміальної якості. Наскільки я знаю, китайців в якийсь момент пунктів в голові стався з приводу додаткової вартості і з приводу того, що треба виробляти преміальні товари, де оце додаткова вартість вища. Тим не менше, Китай як чинник нас не стосується. Що робити Росії в цій ситуації? Як вважаєте? От як військові експерти, люди, які розуміються на тому. Крім Китаю, є ще дві країни, скажімо так, маргінали, які можуть бути їм цікаві. Перша – це Іран, друга – це Північна Корея. Північна Корея. Іран ми вже бачили. Тобто дрони «Шахід». Ми цієї зими повністю на собі. Сотні штук балістичних ракет, про які йшла мова, ми не побачили. І я більш ніж впевнений, що не побачимо. Чим це пов'язано? Тому що Іран не може їх виробляти в величезній кількості, бо вони за санкціями знаходяться. Ну, відносно слабка економіка. Та ж історія, самим мало це називається. Самим мало, саме так, да. Віддати шахіди, навіть заробити на цьому, без проблем. Поміняти на російські там Су-34, без проблем. Але віддати стратегічну зброю, ні. А може бути варіант, за якого просто Ірану по якимось там каналам зв'язку, скажімо так, підморгнули і сказали... Хлопці, ні. Їм натякнув Ізраїль, коли завод трішечки вибухнув у них. Підморгнув, так. Да, сказали, хлопці, ви ж знаєте наші можливості, у вас вже вибухала атомна ваша недостроєна, недобудована атомна електростанція, і завод ваших шахідів вибухнув, і може ще щось вибухнуть. Ізраїль дуже близько, Ізраїль дуже потужний, в нього є дуже сучасні технології. Ну, той самий шахід, це ж копія, насправді, з ізраїльського дрону. Ізраїль навіть не показав всі свої потужності. Північна Корея. Північна Корея має наразі в арсеналі найбільшу кількість артилерійської зброї. І 2 листопада минулого року було повідомлення про те, що є інформація в американців, що Північна Корея постачає Росії набої для артилерії. Да, у них є залізнодорожна гілка. Їм же треба кіма возити, правда? Вибачте. Ну, просто про Росію серйозно вже говорити просто не хочеться. І якась кількість артилерійських снарядів потрапила.
Але також відомо, що якість цих артилерійських снарядів дуже мала. Є таке дуже цікаве, скажімо так, свідоцтво цьому. Раз на рік Північна Корея проводить демонстрацію, у них є там свята, я не знаю, як воно там називається, вони проводять демонстрацію, виганяють там приблизно декілька там сотень одиниць артилерії, стріляють по якомусь острову. Сеул знаходиться в зоні дії артилерії цієї, і цей острів бачить і Сеул, і Північна Корея. Вони стріляють, і Північна Корея гордиться, значить, а Південна Корея рахує кількість снарядів, які не долетіли, а впали в море. Так, ну і там і по кількості приблизно 30% падає. Ну, тобто просто не долітає. Тобто якість цієї артилерії в умовах санкцій, в умовах голода, робітників, в умовах низької якості цієї сталі, вона дуже низька. І я більш ніж впевнений, що весь цей арсенал він в дуже поганому стані. Якщо Росія починала війну, у них десь приблизно з 12-го року вони почали програму відновлення артилерійських боєприпасів. Чи є така програма в Північній Кореї в умовах того, що у них там більшість людей відчувають голод кожен день? Я не впевнений. Тому ну, я б не закладався, що Північна Корея чимось серйозним може допомогти Росії. Ну, але так, дійсно, я погоджуюсь з колегою, немає виходу на сьогодні в Росії, окрім розраховувати на Північну Корею і на Іран. І, звичайно ж... Вибачте, я підкреслю, друга армія світу, саме найбільша країна міра, докотилася за рік через відносно невелику, відносно Росії, Україну, ну, плюс наші союзники, звичайно, до ситуації, коли її єдиним більш-менш таким надійним союзником є Іран, і не єдиним її союзниками стали Іран і Північна Корея. Ну, я би тільки... Я вважаю, що це варто проговорити. Просто. Я би ще тільки зауважив, вони відкотилися від країни, яка погрожувала, вже навіть не Україні. Тобто з Україною вони казали, що три дні все, тут України більше не буде. Чи то, чого з нею воювати? Взагалі навіть не брали до уваги, сказали все. І наші західні союзники, ті, які нам щиро сьогодні допомагають, вони також були переконані в цьому і також погодилися, що так, зараз Росія як прийде, все це вже буде інший переділ світу. Так от Росія погрожувала блоку НАТО. Вона говорила, що ми всю Східну Європу заберемо, ви забираєтесь, американці, туди, за лінію 45-го року. І вона погрожувала країнам НАТО, тому що, ну, не секрет, країни Балтії, Латвія, Литва, Естонія, вони були першими. НАТО забирається до кордонів 97-го абсолютно, року. Так. Абсолютно. Скажіть, будь ласка, це дуже важливий сенс, зараз поясню чому. Чи означає це, що певна частина російської зброї підказує не буквально зброї, а зброї гібридної, пропагандистською, так і спрацювала. Оце я з вами тут повністю погоджуюсь, тому що так, як працювали росіяни всі ці роки якраз в оцій інформаційній війні, так не працював, я думаю, що ніхто. І те, що вони дійсно, і вони застосовували свої прийоми також і в Сполучених Штатах. Ми бачили, що вони продовжують застосовувати, наприклад, ті самі кібервтручання в канадську, наприклад, газову систему. Були нещодавно втручання. І самі ж канадці, які є, ну, так, як не хочеться казати, філією Сполучених Штатів, та, але в плані безпеки... Такі мирні, спокійні сусіди США. Так, в плані безпекової парасольки, звичайно, що це можна сказати, що це є напад на ті самі Сполучені Штати. Це агресія. Тобто їхні інформаційні операції, їхній гуманітарний вплив, всі ці кабінети... Їхні хакерські групи, які вважаються найкращими у світі. Так, абсолютно. Їхній кіберпростір, тобто, і він же, ну, будьмо чесні, це ж ті технології, які були передані за президентства Клінтона, коли сподівалися, що можна в Росії збудувати ту селі Конову долину, і, мовляв, технічний прогрес, і тому подібні речі вони наблизять і зроблять. Тобто поправка Джексона Веніка не спрацювала? Чи вона була вже скасована відносно Росії на той момент? Про передачу високих технологій? Так, це ще було, коли це було, це президентство Клінтона, тобто це ще роками було, тому то якраз тоді почали будувати цю всю російську силікону. Скажіть, будь ласка, якщо так, ми зараз договорилися до того, що російська зброя – це не лише власне зброя, а ще оця дивна, я би назвав, така машина, так, котра включає в себе там не конвенційні, але не ядерні, так, віртуальну війну, то що називається virtual warfare, здається, так, віртуальний військовий похід. Пропагандистські елементи доволі сильні. Ви бачите, тільки зараз країни Європи починають там закривати Russia Today, наприклад, так? І дивіться, і ми тоді доходимо до того, що Медведєв, коли строчить свій черговий, значить, опус, ну, звісно, ми знаємо, розуміємо, в якому стані, але тим не менше, це він, якби, вистрілює з російської такої зброї, намагається, принаймні.
не просто Медведєв, а й Путін. Тобто Медведєв безпосередньо... і Путін, і ще є Патрушев. Так. Ну, ми говоримо про топ-посадовців, і так само Путін задіяний в це тому, що сьогодні називається інформаційно-психологічні операції. Тобто він озвучує ті самі тези і проводять ті самі операції, ті самі кампанії. Тобто і це не можна недооцінювати, коли вся ця державна машина, вона діє якраз для війни. Тобто і в цій галузі Росія володіє високою технологією? Так. Вона володіє технологією, людьми, досвідом. Тобто весь цей зброд, який обчищав економіку і гаманці в підприємців і приватних осіб на Заході, вони ж ховаються в Москві, вони собі їздять, вони на найкращих машинах їздять, вони почуваються безкарними і так далі. Тобто Росія веде проти Заходу гібридну війну. І з всіма, і в тому числі і в інформаційно, культурно, і в тому числі економічно. Тобто ми ж всі ці гроші, російські гроші, це все російські впливи, вони використовуються не як бізнес, не як просто інструмент заробляння грошей і діставання вигоди. Це все війна. І от Микола Патрушев, про якого ми вже згадали, він секретар Ради безпеки РФ, заговорив, значить, 27 березня цього року. Він сказав таке. Він сказав, що в Росії є якась унікальна зброя. Росія має унікальну зброю, якою вона здатна знищити будь-якого супротивника, у тому числі Сполучених Штатів, в разі загрози своєму існуванню. Ця заява – це сама по собі зброя? Чи в Росії є якісь вундервафи? Ну, вони ТОСи вже десантурі передають. Ви чули про це, так? Що ТОС, Санцепьок, вони тепер будуть в десантних військах. Мій особистий прогноз, наступний крок, чи один із наступних кроків, це матроси верхом на зебрах, знаєте, психічна атака. Ну, по-перше, про ТОС. Так. Да, ТОС в ВДВ, ну це смішно, як вони будуть десантуватися. Власне, от, я чому іронізую, я не розумію просто, можливо, чесно розумію. Да, абсолютно вірно, ну це антилопа гну, да, тобто танки, які скидують з літака, це нереалістична історія. І це свідчить про те, що вони не можуть нічого протиставити українській армії в тому самому Бахмуті, єдине, що залишається, це просто знищувати от квартали і знищувати будинки. Якщо повернутися до вундервафлі, да, вони постійно її здувають з нього пиль, значить, достають цю вундервафлю, і це зазвичай якась розробка там 70-х років. Або... Вони здувають пил, але тент не знімають. Знаєте, воно таке накрите тентом, але що там, ніхто не знає. Вони самі також, я думаю, не знають. Можливо, та й вони самі не знають. Да. Тобто то ця ракета на ядерній тягі, яка там літаючи Чорнобиль, яка може от більше наробить шкоди, коли вона буде літати, ніж коли вона там дійсно в щось влучить, то це достають свою надзвукову ракету. Да, у них є кінжали, але єдина проблемка, вони коштують 25-30 мільйонів доларів за одиницю, і наразі вони могли влучити в, я вибачаюсь, в трансформаторну будку на Галасеєва. Це по-перше, а по-друге, за 25-35 мільйонів доларів можна купити хорошу віллу где-нібудь, а зовсім не ракету, правда? Абсолютно логічно. Тому що якщо в Росії два союзники армії і флоту, в Україні є союзник російська корупція. Це точно, абсолютно. І нещодавні події. Надійний союзник з 14-го року. Це стабільний. Синс, так, от, як пишуть на брендах. Да? Синс такого-то року. Так. Панове, і ще один вимушений союзник російської, значить, не знаю кого, державності, напевно. Це, значить, незрозумілий нашої ментальності народ Росії, якого якраз нещодавно, на якого вдягли таке класне цифрове, красиве з дизайном от Артемія Лебедєва ярмо. А тепер, значить, всі росіяни вимушені будуть, ну, мужеського полу, вимушені будуть за будь-якої потреби контактувати з державою, значить, одразу йти до військкомату. І, як кажуть деякі люди, які розуміються на тому, буквально за тиждень опинитися на якомусь із фронтів тут, в Україні. І чи є це таємна зброя Росії? Це вундервафе? Цей меч-кладінець, вибачте за вираз, кап'є самотик і скатерть самобранка. Я не думаю, що це є таємна зброя. Це засіб Путіна утриматись при владі. Тобто, поки продовжується війна, поки Путін при владі. Як тільки він війну програє, а ну тут без варіантів він її програє, він не може чинити опір 50 країнам коаліції з найбільш потужними економіками світу. Питання тільки часу, коли це відбудеться. Він це прекрасно розуміє. Йому треба в цю топку підкидувати біоматеріал як можна більше. Тому оце впровадження цих цифрових повісток. Да? Тобто, коли кожна людина по замовченню дезертир. Ну, тобто, отримав, не отримав, прочитав, не прочитав, твої проблеми. Народився?
вне закону. Да, у них тепер раніше контракт був, здається, 25 років можна було заключати армійські, зараз 18. Сразу після школи. Я пропоную просто навіть школу відкинути як зайвий елемент. Просто навіщо? Юнармія, все. 7 років можеш тримати зброю вперед. Да, більше нічого не треба. Призов на строкову службу. У них раніше було з 18 по 27, а зараз з 21 по 30 років. Тобто їм треба зачепити найбільш опитних, досвідчених людей, які якраз десь на грані цих 30 років заходять. Тобто заграбаста ті, хто більш-менш здатен воювати. Тобто все робиться для того, щоб відтягнути той самий кінець Путіна. Тобто ще там... Те, що ви описуєте, схоже навіть не на кінець Путіна, а на кінець Росії. Якщо вже на то пішло. О, це дуже слушно, тому що дійсно цей процес, це процес вже боротьби, вже пожирання, як павуки в банці, дійсно, це без перебільшення. Коли російські еліти, вони розуміють, що це ж, власне, кінець їхньої держави. І вони розуміють, що тільки додатковими репресіями можна собі продовжити існування, ну, а далі може якось воно розрулиться. Тобто вони розуміють, що потрібно десь продовжити цю війну, і вони приймають нові закони про цей цифровий, власне, концтабір, в який перетворилася Росія. І тому це цей принцип «вмрити сьогодні, а я побачимо завтра чи не завтра». Ну, коротше, і поки ця країна, цифрова диктатура на китайських мінімалках ще працює і навіть атакує наші мирні міста і села, і вбиває наших мирних людей, я думаю, що головний висновок нашої сьогоднішньої іноді веселої, іноді не дуже розмови, він такий. Слава ЗСУ! Хлопці роблять правильні справи. Я думаю, що всім нам треба їм допомагати, чим ми можемо. Гріш ми. Допомогою, волонтерством. Якщо хтось відчуває потребу зараз абсолютно стати і піти в їх команд, напевно, і так. А в будь-якому разі, панове, я дуже радий, що ми поговорили про це. Тому що це треба було винести на привселюдне, не знаю, якщо не обговорення, то принаймні на показ, що називається. Я нагадаю всім, що в студії ми говорили сьогодні з нашими гостями. Це Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці. Та Павло Нарожний, вибачте, пане Павло, військовий експерт. Дуже тішуся з нашої розмови. Я сподіваюся, що наші глядачі, в принципі, ви і так знали все, що ми говорили, але ви ще раз просто трошки, можливо, розвантажилися, можливо, іноді посміхнулися, але головне, пам'ятаємо, допомагаємо ЗСУ, і тоді все буде Україна. Ну, а марафон «Єдині новини» триває. Ми намагаємося допомагати інформаційно в силу наших можливостей.